Всім привіт! Я Дмитро Косихин, це «Спортдрайв» на А1. Всі головні події спорту сьогодні в «Спортдрайві». Починаємо! Український боксер Сергій Богачук продовжує свій тріумфальний поступ профі-боксі. Він здобув чергову перемогу нокаутом. На цей раз дісталося американському бійцю Кліонтісу Пендервісу. Богачук нокаутував Пендервіса в четвертому раунді. Богачук дебютував в профі в лютому 2017 року з нокауту і з тих пір здобув 13 поспіль перемог, всі достроково. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі проведе свій наступний бій 15 червня у Лас-Вегасі. Про це офіційно заявила промоутерська компанія Top Rank. Суперником Ф'юрі буде боксер Том Шварц. За свою кар'єру Ф'юрі провів 28 боїв, 27 виграв. У Шварца 24 перемоги в 24 поєдинках. Едді Хірн, співпромотор Олександра Усика, заявив, що швидше за все дата майбутнього бою українця зміниться. Зараз ми граємо з ідеєю провести бій 17 травня, тому що Вайлдер б'ється 18 травня, а створювати такий конфлікт нікому не вигідно. Адже ми хочемо, щоб дебют Усика висвітлювався максимально, заявив Хір. Нагадаємо, Усик планував дебютувати в суперважкій вазі 18 травня в Чикаго. Його першим суперником у хевівейті може стати Карлос Такам. Після Такама, за планами промоутерів, Усик повинен зустрітися з росіянином Олександром Повєткіним. Дві українки завершили виступи на турнірі WTA категорії Прем'єр Мондаторі в Майамі з призовим фондом $9 мільйонів. Леся Цуренко знялася зі змагань, а перша ракетка України Еліна Світоліна у двох сетах програла 50-му номеру світового рейтингу китаянці Яфань Ван. Олексій Лень взяв участь в поєдинку NBA між Атланта Хокс і Юта Джаз 117-114. Наш центровий провів на паркеті 17 хвилин. За цей час Лень набрав 12 очок, зробив 2 асисти, скоїв 6 підборів і 1 перехоплення. Відзначаємо, що в середньому в сезоні Лень набирає 10,3 очка за матч і робить 5,5 підбирань. Перед відбірковим матчем з Люксембургом Олександр Зінченко розповів про свої плани в національній команді. «У мене є планка, і я хочу побити рекорд Анатолія Тимощука. Нам треба брати участь у всіх турнірах і проходити якнайдалі, щоб було більше зустрічей. Так що будемо намагатися». Нагадаємо, Анатолію Тимощуку, який завершив кар'єру в збірній України після Євро-2016, належить рекорд за кількістю матчів за синьо-жовтих. У складі збірної Тимощук провів 144 поєдинки. Реал має намір влітку придбати у ПСЖ нападника Кіліана Мбапе. Як повідомляє Франс Футбол, мадридський клуб буде готовий заплатити за французького нападника рекордні в історії футболу гроші – 280 мільйонів євро. Іншою трансферною метою Реала на літо, за інформацією Марка, є нападник Ліверпуля Садіо Мане. Раніше Франс Футбол повідомляв, що Реал домовився з Ліверпулем про перехід Мане влітку 2018 року. Але тоді трансфер зірвався через відхід Зінедіна Зідана з поста головного тренера мадридського клубу. 1 мільярд євро буде розіграний в якості призових на клубному чемпіонаті світу в Токіо, повідомляє АЕС. Новий турнір FIFA пройде 17 червня по 4 липня 2021 року. Президент FIFA Джанні Інфантіно зумів домовитися з японським банком SoftBank, який очолює групу інвесторів, готовий вкласти в турнір FIFA 23 мільярда євро протягом наступних 10 років. Колишній нападник лондонського арсеналу і збірної Франції Т'єрі Енрі став переможцем в голосуванні за кращого легіонера в історії англійської прем'єр-ліги. Француз набрав 45% голосів. На другому місці в голосуванні колишній гравець Манчестер Юнайтед, а нині форвард Ювентуса Кріштіано Роналдо, який набрав 14%. Трійку кращих легіонерів в історії чемпіонату Англії замкнув екс-гравець Манчестер Юнайтед Ерік Кантана – 12%. Півзахисник Поль Погба хоче влітку покинути Манчестер Юнайтед і перейти в Реал, стверджує Марка. Агент хавбека вже деякий час веде роботу з приводом можливого трансферу футболіста. Сам француз вважає, що саме Реал є найбільш придатною для нього командою на даний момент. З вами був Дмитро Косихин. Доброго дня та спортивних перемог! Займайтеся спортом!